Друзі, всім привіт! Ми передаємо вам великі вітання з Миколаївської області, з території одного з закинутих кар'єрів, в яких раніше видобували каміння, от, і інші, можливо, будуть матеріали. А зараз цей кар'єр закинутий, і він є перспективним з точки зору розширення на його територію природного заповідника Яланецький степ. Вчора ми з моїми колегами-хіроптерологами з Харківщини провели облови кажанів і знайшли тут кілька видів, серед яких бухань сірий. У нас тут є два чудових екземпляри, яких ми закільцювали. От. Кільці їм абсолютно не заважають. От. Ці тварини, як і всі інші види рукокрилих, занесені до Червоної книги України. Ряду інших природоохоронних списків, як українських, так і міжнародних. І вони дуже сильно потребують охорони. Надзвичайно чудово, що на цій території ці види все ще збереглися, вони тут явно є у достатній кількості. І сьогодні ми проводимо випуск цих чудових тварин в дику природу. Давайте ми зараз вам це продемонструємо. Чому ти не летиш? Давай, бачите? Уїй!